Як за 35 тисяч доларів придбати приміщення у 100 квадратів? Як варіант для відповіді – звести будинок із соломи. В Україні поширюється технологія екобудівництва. Стіни для будинків збирають із панелей, що наповнені спресованою соломою. Про переваги та недоліки ноу-хау в сюжеті Юлії Бублик. 40 мільйонів тонн – саме стільки соломи щороку спалюють фермери на полях України. Цих ресурсів вистачило б на будівництво житла площею 25 квадратних метрів на кожного українця. Такі дома строються в Європі, і самому старому дому більше 100 років вже, і він в прекрасному стані. І з нього зараз зробили музей, можна навіть поїхати в Францію подивитися. В Україні ідею солом'яних стін просувають екобудівельники Артем і Максим. За їхньою технологією звели вже 40 будинків у Києві, Харкові, Дніпрі, Запоріжжі, Вінниці, Ужгороді, Чернівцях, Львові та Севастополі. Ми отримали несущу панель, яка витримує великі нагрузки в районі 12 тонн. І при цьому має дуже високі теплові характеристики. 6 метрів кирпичної стіни должно быть, чтобы была такая же теплосопротивление, как у 40 сантиметров соломы. В моем доме нету центрального котла, разводки, батарей, ни теплых полов, никакой инженерии. И на данный момент есть пару отопительных приборов, печки, на которых готовится еда на дровах. Это хватает, чтобы отопить дом раз в полтора дня. І це тримається в будь-які морози. Для порівняння, витрати на опалення солом'яного дому площею 150 квадратних метрів дорівнюють витратам на тепло однокімнатної квартири в Хрущовці. Серед інших переваг екобудинку – висока звукоізоляція та відсутність сирості. На відміну від квартир, утеплених пінопластом, стіни із соломи дихають і не накопичують вологу. І через високу щільність, попри розповсюджені побоювання, їх не шкодять миші. Однак є і мінуси. Щоб солом'яна хата була якомога теплішою, треба ретельно розробляти проєктний план, враховувати сонячну архітектуру та необхідність герметичності вузлів. Натомість пожежні ризики до недоліків не входять. Штукатурена глина панель, спресована з усилием 5 тонн, абсолютно пожаробезпечна. Протягом 2 годин вона витримує дію прямого вогню. Коштують безпечні та енергоефективні будинки значно дешевше, ніж цегляні. Хоча у вартість екодомівок включені вартості вікон, енергозберігаючих котлів, монтажу даху і проведення з нуля мережевих, каналізаційних та газових комунікацій. Середня ціна по ринку на сьогоднішній день виходить в районі 350 доларів за квадрат. Найбюджетний дом, який нас вийшло побудувати, вийшло порядка 250 доларів. Самый элитный дом мы построили, там самые были немецкие дорогие материалы, мы построили в районе 420 долларов за квадратный метр. Внутрішнє оздоблення та ремонт до цієї вартості не входять. Артем і Максим, що створюють солом'яні будинки вже 5 років, кажуть, готові ділитися своєю технологією з іншими підприємцями. Адже на меті у хлопців популяризувати екобудівництво в Україні. Ми розробили прес, который делает одинаковые панели с равномерной прессовкой, точных геометрических размеров, которые как лего-конструктор собирается на участке. И это все происходит, коробку дома мы собираем за неделю. Наше ноу-хау в том числе в том, что мы прессуем солому во все стороны. У нас ее мы прессуем не только вот так, она у нас еще здесь есть. То есть когда мы примыкаем панели друг к другу, то солома смыкается с соломой. Плюс, видите, мы используем сушеный калиброванный брус. Это вот просто приехала вчера из Львова. Вот, кстати, насчет обработки. Она вот, видите, красненькая, это обработка, антисептик, антиперен. Наразі в Україні немає усталених будівельних норм для зведення солом'яних домівок. Сертифікація натуральних будматеріалів – наступний крок у розвитку екобудівництва. Юлія Бублик, Тарас Іванов, новини 9 каналу.